Давай. А, так, молодець. Лапку дай. Отак, молодець. Цьогоріч ці хижаки зимуватимуть вперше на новому місці. У березні їх переселили з мікрорайону Дубова на нову ділянку по вулиці Степанковій, де ми зараз і знаходимося. Тут тварини вже освоїлись, їх готують до зимівлі. Що далі? Що? У зоокуточку утеплювати вольєри розпочали з погіршенням погодних умов, розповідає керівник Хмельницького реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Польохін. За його словами, тут живуть леви, ведмеді, бабаки, лелеки, вовк європейський та єноти. Більшість тварин у минулому артисти цирку. Звісно, так як зима вже і морози, всім животним зараз перевели на усилене пропитання. Відповідно, так як зима і морози, всіх тварин вже перевели на підсилену годівлю. В основному у нас знаходяться м'ясоїдні тварини, тобто більше м'яса додали в раціон, також овочі, фрукти, ну і більше підстеляємо, щоб їм не було холодно. Як бачите, у нас вольєри не відкрито, а закритого типу, щоб дощ, сніг не потрапляв і тварини не мокли. Закритий, щоб не мог там дощ, сніг на них падати, щоб вони не мокли. Доглядальниця тварин Олена Польохіна розповідає, що тварини до їжі невибагливі, їдять все, що дають. А ось щодо погоди, то левам побудували спеціальний вольєр, де хижаки ховаються від холоду. Тут зимній вольєр для левів. І тут палиться в нас печка, буржуйка, от дрова. І от бачите, м'ясо в них, тут тепленько в них, все. Температура дуже хороша, більше 20. Ну, на ніч, коли ми уходимо, ми перекриваємо кругом, все закриваємо, і тут тепленько. Сергій Польохін каже, що африканських їжаків та мавп утримує в себе вдома, бо ці види найбільш чутливі до холоду, та поки для них немає окремого приміщення. Якщо все-таки влада піде на зустріч і допоможе вирішити питання із землею, то будемо будувати набагато більше і красивіше вольєри. І відповідно всі тварини, які поки не можуть тут знаходитися, буде зроблено спеціальне приміщення, і вони там зможуть зимувати. І зимою люди зможуть приходити і цих тварин бачити. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.